народились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні. Дітям на сході ніяких шансів не дали. До них тупо прийшла війна і поставила перед фактом, що вона є. На даній території, на Прикарпатті, на Західній Україні чи в Центральній Україні таких дій не проводиться. Тобто є час, можливість, шанс максимально ознайомити цивільне населення з війною як такою. Люди, які приїжджають до нас, молоді люди, незалежно від віку, вони мають знати, що від 10 до 14 днів вони мають жити за такими правилами, в таких-то умовах, і пройти відповідний курс навчання, вдосконалення, отримання нових знань та досвіду, і навіть вчитися бути лідером. Відповідно, кожен лідер має мати певні якості, кожен виконавець, будь-який навіть рядовий виконавець теж має мати певні якості і чеснот, і дотриматися певних чеснот. Ну і за 5 років ми побачили, що досить свідомі і виховані люди виходять з легіону. Ну а як вони далі підуть, до кого вони підуть, з ким будуть працювати, чи будуть це збройники, чи це будуть силовики, ну, побачить історія. Своє життя хоче поєднати з військовою справою. Ну все подобається тут. І варта вночі, і ватра, коли ми співаємо пісні, і їда, як тут годується, обшар капець. Тренувальні, лекції, все мені подобається в цьому таборі. Я не можу назвати, ну, в мене мінусів щодо цього табору взагалі нема. Все те, як, ну майже все те, як у воєнних, по суті, при польових умовах. Є мій тато, і він воював на війні і приїжджав, мені багато чого розказував. Коли виросту, я буду таким, ну, торгунцовцем, як тато, щоб, наприклад, якщо вже тато все зробить і піде додому, то його хтось має замінити, і це можу бути я. Це є спільний проєкт разом з Карпатським легіоном, тобто паралельно з Карпатським легіоном тут проходить ще всеукраїнський вишкіл УНСО. Люди, які присутні з організації, це є від Чернівців, Києва аж до Маріуполя. Ми проводимо такі заходи кожного року. Цього року нам вдалося зробити це спільно з легіоном. Тобто ми як вишколюємо своїх людей, вишколюємо тих, хто до нас зголосилися, так само допомагаємо вишколювати молодь Карпатського легіону. Ті, хто сюди попали, вони вже десь себе перебороли, або самі, або їм це підказали батьки. І ті, хто сюди попали, це вже трошечки інакше, ніж ті, хто залишилися десь спати в теплих ліжках. Це по-перше. По-друге, звичайно, у дітей є ця дитяча цікавість. Вони завжди прагнуть чогось нового. І задача наша, дорослих, тих, які вже щось більше розуміють, і краще підказати їм, направити, допомогти. Тому їхня цікавість військовою справою, зокрема, є дуже очевидна. Практично всі діти тягнуться до знань, і це їм є надзвичайно цікаво і корисно. То як тобі розкаже, як тобі передасть, як тебе навчить інструктор, який вже побував на війні, який вже бачив кров пролиту своїх друзів, який вже сам мало, ну, який вже сам воював, ну, він тобі набагато більше скаже, ніж якийсь там інструктор. І ці діти, вони вже просто якісь такі так само базові речі знають, тому що населення, яке готове себе обороняти, це населення, яке зможе захистити свою країну. Ми не готуємо тих, хто піде там вперед у бій, на когось нападати. Ми готуємо тих, хто зможе себе захистити і постояти за свою країну і за свою державу. Більше всього подобалось діти. Ну, тут не такі, як у нас. Тобто, всі добрі. Ну, це взагалі мій перший лагер. Я нігде ще не був. Страйкбол. Ну, тут обучення дуже хороше. Тобто, перша медична допомога,
как мы, нам объясняли на лекциях, как правильно наложить жгут, как перекрыть кровь, чтобы не текла, как откачать человека, если у него, допустим, остановилось сердце. То есть очень, это очень познавательно. Тут більше, чем добре. Тут, ну, тут строго. Ну, я розумію, якби це було десь на місяць, це було б, правда, тяжко. А так, то це навіть, ну, прикольно. Стерпіти можна, так? Ну, в смислі стерпіти. Мені тут, до речі, дуже подобається. Я почав дивитися на деякі речі по-іншому в житті через цей табір. От, наприклад, от я собі сидів на ліжку і собі сидів, ну, там, в планшеті грався. А тепер я зрозумів, що не здалось воно мені, краще на вулиці погуляти, отак. Бо коли вільний час, то краще не просто так сидіти, а ну, якось там мамі, наприклад, допомогти. В цей табір краще їздити, бо тут багато чого навчають. Приїздять до нас різні лікарі, приїжджають військові, нас багато чого вчать. А якщо поїдеш просто в якийсь табір, ти що там будеш просто відпочивати? І на морі теж. Гадаю, що це є командоутворення. Тобто за стільки часу, які були легіонери в легіоні, за ті всі умови, за ті всі процеси, дії, події, які вони спільно разом переживали, воно формує поняття дружби. І я думаю, що вони тепер аж розуміють, що таке по-справжньому дружба. І тому їх постійно тягне в легіон. Легіон не є щось аж таке саме краще, що може бути. Певно, тут найекстремальніші умови, що можуть бути в їхньому розумінні, і, власне, ці умови допомагають їм здружитися і зробити один одного краще. І вони це цінують. Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я доріс, що через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса. І лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Лицарський хрест, відзнака для обраних, не завжди на грудях, а в тих звершеннях, для тих, що в боях ставали хоробрими, для тих, що в атаку здіймались першими. Де відступитися від слова сказаного, дерти руками, зубами гризти. У світі багато брудного й заразного, але той, хто хоче, лишається чистим. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Не плач, кохана, за свої долі. У партизани вірю своїх бою гунцо. Я не знаю з міста, я встав з окопу. Вбиваю зброю, атаки на рідні землі. Вірю пасу до перекопу, до перекопу і жере. Не власне ліро, не сумираю. Тебе гадаю за стінку перед тим, це покрову плює. Хто не вмирає, повіхали життя дітям. Своїх ялівок стає відмога. О, ми лечав, і розборова. Наша права, зазвичай, бою загинуть. Не на базарі, сьогодні я, завтра він, післязавтра ти, кому на лаврах? Кому гунцо, кому гнець, на стрію зіни, тільки дорога, і кожен
кричить кобіта. Моє кохання давно є одна війна, мій руїни, сім'я боївка, а заповіса тут уна. Одна батьківщина, це Україна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворога! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!